Ми всі бачили, українська влада здала Крим. Такими мантрами стояти, не провокувати. Замість того, щоб не тіло в перші дні, коли слово збройних людей захопили приміщення Верховної Ради і Ради міністрів Криму і забезпечити територіальну цілісність шляхом проведення антитерористичної операції. Оскільки пройшов весь шлях, працюючи Мінштабом і оборони, потім вносив пропозиції голові СБУ Наливарченко, потім особисто голову президента Турчинову, не дослухалися, результат Крим здали. Я назвав це ще тоді, 40 днів тому, державною зрадою, ні більше, ні менше, за що треба відповідати. На жаль, це ті самі мантри, які ми чули на Майдані, стоять, не провокувати, не захоплювати, а народ пішов і зніс Януковича. Те саме чуємо зараз на Сході. Постійна влада відстає, не працює на випередження, тому російський чоловік стоїть на кордоні і завдання оборони країни, недопущення війни, щоб люди стали, спали спокійними, є одним з ключових діяльності новообраного президента. Можливо, вони всі знають, як то кажуть, ви були полковим міністром, знаєте, як захистити країну, ідіть працювати міністром оборони. Тут є два моменти. Перше, при цій владі мене не призначать нікуди, тому що бояться більше, ніж Путіна і його агресії. По-перше, скажу правду, по-друге, не дам красти. А друга причина, не міністр оборони, в умовах воєнної небезпеки грає ключову роль, а саме президент, як Верховного командувача Збройних сил. Міністр в період відбиття агресії відходить в сторону, а президент напряму через штаб керує військами. Саме президент, ніхто інший. Або не керує, як і зараз ми це бачимо. Скільки, ви думаєте, на Луцькому заводі відремонтували двигуни для МІГ-29 за 50 днів? Ноль. Скільки на Львівському заводі відремонтували винищувач? Ноль. Скільки на Запорізькому заводі за 50 днів відремонтували 27? Ноль. От Аплач Ярослав не подобається, скільки заводу, що нас президент зараз в цих умовах не спокійної Австрії чи Австралії, а саме воєнної небезпеки. Це насамперед Верховного командувача. Має бути обрана людина, яка не вивчатиме посадові обов'язки кілька тижнів. Людина, якій не треба розказувати, чим відрізняється корпус від бригади, корвет від корсета і так далі. Треба працювати з першого дня, працювати ефективно. Президент – це силовий блок. Це люстрація або її відсутність. Це рішуча боротьба з корупцією або імітація, як зараз. Ребята договорились, побачите, що парламенти гуляють. Плюєв, Калєтнік і так далі, які мали видавати покази прокуратурі, повертати вкрадені. Якщо не був Львові, то їхав в разі Київ Борисполь, але це по всій країні. Висять плакати Медведчука, український вибор, русські язики, такого змісту. Підписання асоціації з Європою, яка потеря робочих місць для України. І триколор російський. Медведчука, рахунки якого заарештовують за кордоном, а тут він нормально все не почує. Дуже швидко забули про Майдан. Президент має нагадати про моральні принципи, які спонукали мільйони людей вийти на Майдан і на Майдани. Це дуже важливо. Захистити країну від сильнішої армії, сильнішої економіки дуже легко за допомогою цього трикутника. Це не я придумав. Це придумали воєнні стратегії ще тисячі років тому. Хто цікавиться, почитайте Сун Цзу, китайські воєнні стратегії. Три вершини – народ, армія, влада. Народ, як ніколи піднесений, стоїть черга, військомати, копійку приносить в армію останню. Такого не було десятиріччя, правда? Я був міністром, воєнкомів відстраняв від посад за хабарі, зараз на фактичні арести. Армія, про неї говорив, навіть після тої ситуації, яка є, можна нарощувати
перегони, це діє рішуче. Не так незграбно, як на сході здаємо техніку там, і так далі. Але тут ноль влада, які не довіряють. І це бути схоплюється. І нас легко брати поводу руками. Хоч Київ, хоч Київ. Владу треба зміцнити. Влада, якій довіряють люди. Задайте собі питання риторичне. Скільки солдат після здачі Криму груддю в бою захистять верховного командувача Турчинова? Має відповідь ноль. Біда. Для країни, для Турчинова, він мало цікавити. От проблема. І вибори дають такий шанс. Вибори хочуть зірвати. Путін хоче зірвати. Ми це не можемо допустити. Він спеціально дестабілізує ситуацію на Сході. Але якщо уважно подивитися, придивитися, то на Сході три ключові гравці. Путін, який не приховує своїх намірів, дестабілізує, засуває диверсантів, створює там різні республіки, федерації, що угодно. Він діє. А два інших гравця бездіють. Ренат Ахметов, який як не визначиться, де він і з ким він. Мабуть, немає нікого сумніву, що Ахметов, якого там сотні тисяч працівників, я не говорю про охорону і не тільки охоронної структури, якби хотів би чітко визначитися, то на Донбасі ніде жодна триколора не з'явилася. Усі повсюди український прапор. А він заграє. Прочитайте уважно всі публічні виступи Ахметова. Жодного разу немає слова ні Росія, ні російська агресія. Або він визначиться і буде громадянином України з перспективою ведення бізнесу в Україні, або його тут не буде. Це не жарко. Третій гравець – Юлія Тимошенко. Я кандидат президента, вона мене не цікавить. Я говорю про неї як про голову партії влади. Батьківщина зараз при владі. Я можу обіцяти як кандидат президента. Тимошенко має звітувати. Тому що всі найближчі посадові особи – це Батьківщина. Президент, спікер, прем'єр-міністр, секретар РНБО, ключові міністри – це все Батьківщина. Замість того, щоб піаритися, їздити там, створювати якісь паралельні армії, вона мала би поставити в рамки свою владну команду. Або піти геть. Це було б чесно. На Сході легко навести порядок. Якщо ви дійдете мухи від кардинку, є люди, які відповідають справедливим вимогам, чесної і прозорої влади, посилення місцевого самоврядування за рахунок децентралізації влади, гідних стандартів життя. Це те саме, що хочуть на Волині, на Черкащині, в Закарпатті, всюди, всі за. Їх треба почути і задовольнити їхні вимоги, інтереси всієї країни. Власне, для цього був Майдан. А є інша історія. Є російські офіцери-диверсанти зі зброєю, які скидають разом з козачками український державний прапор, чіпляють російський триколор або якісь там прапори неіснуючих республік, які як призотники, як іншого слова я не знайду, представляють попереду себе жінок і дітей, які вбивають наших людей. Цих людей треба знищувати. Це злочинці. Їх знищили в будь-якій іншій державі. І проти них треба діяти рішуче. Тоді на Сході буде спокій. Ніякий Путін не піде. Ще одна річ, яку я вважаю важливою. Не тільки українська влада здає країну. На жаль, і Захід здає Україну. На місці президента я ніколи не видав би директиви і не дозволив би міністру закордонних справ Дещиці підписати той ганебний Женевський меморандум від імені України. За жодних умов. Чому? Тому що немає жодного слова про збереження територіальної цілісності України. Там немає жодного слова вимоги від Росії вивести війська з Криму, припинити окупацію. Тобто де-факто визнається, що Крим вже не наш. Та
немає жодного слова про російських диверсантів, які тероризують, дестабілізують Схід. Жодного. Ставити підпис від імені держави Україна під таким неприпустимо. Це знову зрада. Але це робить нічого. Я вважаю так само неприпустимим, що Росія, Америка і Європа при всій повазі нам намагаються диктувати, якою буде українська конституція, яким буде державний устрій. Це неприпустимо і такого не буде. Нам вони вже диктували під час Майдану свої мантри. Ідіть в уряд Януковича, працюйте, підвищуйте стандарти, а в 15-му році проведете чесний прозорий вибор. Народ вирішив по-іншому. Пішов і зніс владу. Зараз вони ніяк не усвідомлять країни Заходу, що Путін – це фашист. Загравати з ним, умиротворяти не вийде. Фашизм треба локалізувати. Треба створювати антипутінську коаліцію і зупиняти його в зародиші. Робити все, щоб він пішов геть від влади. Тому що він вже висказав озабоченість русскоязичним населенням Латвії, Естонії. Висказав озабоченість тим, що Україна і Молдова блокують Придністров'я. Куди його ще занесе? Це загроза всьому світу. А Захід це має усвідомити. І не за рахунок України забезпечувати собі спокій. Наш Майдан доведе тоді, що Путіна теж треба знести. Це не жарти. З Ігорем теж загравали, поки Путін не плакнула вся планета. Якщо комусь і треба писати Конституцію, то це Росії. Як колись, після Другої світової, взяли під контроль Німеччину, Італію, Японію, для них виписали Конституцію. Для них ставили в рамки армії, щоб вони більше не створювали загрози агресорам, яких світ завалив. Ми не агресор. Нам не треба писати Конституцію, ми самі це зробимо. Тому такі дії влади безпорадні, неприпустимі. Не останнє я хотів також наживо пояснити ту тезу, яку вже висловлював в ефірі, але, можливо, не всі її зрозуміли. Дехто мене звинувачував після того. Комунізмі, популізмі і так далі. Нічого подібного. Я чую партію громадянської опозиції. Немає жодного відношення до комуністичної ідеології. Але я зараз пропоную, дуже наполегливо пропоную українським олігархам і мільярдерам 50% їхніх грошей, ставків віддати народу. Саме зараз. Добровільно. Присутність нотаріуса. Так, як це зробили їхні американські колеги, там вже близько 100 мільярдерів добровільно присутність нотаріуса віддали половину своїх статків американському народу. Для чого? Для вирішення дуже важливих проблем медицини, освіти, науки, екології, прорвних технологій, боротьби з епідемією. Багатий живий Америці. А в нас саме час. Тому що, з одного боку, глибокий економічний кризис, треба швидко підняти виробництво, треба не вдарити боляче по соціальним стандартам громадян, не підривати довіру до новообраної влади після 25 травня. Якщо хочете, така подушка, демпфер, пом'якшуючи якраз для того, щоб країна пішла швидко вперед. З іншого боку, ми досить вже спекулювати на патріотизмі людей, які через смски та підтримують армію. Мільярдери заробили свої статки різними шляхами, не завжди чистими, і не менше. За рахунок нашої землі і її ресурсів, і за рахунок наших громадян. От в ситуації, коли земля під загрозою війни, в ситуації, коли народу дуже важко, саме час поділитися. Люди, можливо, тоді змінять своє ставлення до олігархів. І це буде на користь всім. Я вважаю, що це було правильно. Причому починати з тих мільярдерів, які йдуть на президентські вибори. Там є люди з списку Forbes, доларові мільярдери, Порошенка, ті вперед. Це буде чесно, це буде дуже чесно. Я на цьому ставлю 3 крапки, будь ласка, ваші питання. Будь ласка. Можете
Скажіть, будь ласка, свою пропозицію щодо віддати 50% українському народу. Наскільки я знаю, немає такого юридичної особи український народ. Ви пропонуєте віддати в державний бюджет, наскільки я зрозумів. Якщо в державний бюджет, то чи не боїтеся ви, що їх точно так само розіправить, адже корупція в Україні не знає? Ви знаєте, я боюсь, не боюсь. Леонид Ильич Брежнев, пам'ятаєте? Велика советська народна. Ну, стало важко, він викликав дух Сталіна, каже, що робить народ, анекдот розказує, не слухає мене. Так каже, перше. Значить, розгнати Верховний Совет, здання перекрасить зелений цвіт. За чого за мене? Якщо перед першого питання у нас є порозуміння, то колір може обговорити. Це принципово. Якщо вони готові віддати, то повірте мені, вони свої гроші вміють рахувати. Вони самі реалізують проекти під контролем держави, де кожну копійку свою вміють рахувати. Як ефективні менеджери послідкують, щоб вона пішла за призначення. Саме в освіту, саме в науку, саме в медицину, а не так, щоб розіграли чиновники. Це питання вторинне. Головне щире бажання докласти зусиль. Тому що ті люди, які пересувають там по 5 гривень смски, вони теж можуть підозрювати, що хтось десь неефективно використає. Але вони від серця це роблять. І сподіваються так само моральне ставлення до їхньої копійки. Це можна все вирішити. Не принципово. Дякую. Яких конкретних кроків можна було посаді президента найперше? Перші кроки президента зараз кадрові призначення. Я вам скажу, що гарантовано при президенті Гриценко не буде кворного принципу формування урядових структур. Я думаю, всі це розуміють, що це хибна абсолютна політика, коли роздають слонів. Вся область удару, вся батьківщині, вся свободі, генпрокурор свободи, СБУ удару, Укрспирт, Укрліс, Укрзолото і пішло. А це не припустимо. Кадрова політика буде розвиватися на трьох принципах. Перший – це професійність, готовність працювати з першого дня. Друге – мораль, оскільки від першого крісла будь-які структури залежить далі, а не стільки від законів антикорупційних, як працює, наскільки люди на владах. І третє, а проблема найперше – патріотизм. Я в своїй автобіографії кандидата президента казав, громадянин України, крапка, громадянство інші держави не має. Що в нас не було людей, які мають кілька паспортів, кілька запасних гардеробів. Тільки той, хто служить Україні. Той повинен обіймати посаду. Неприпустимо, щоб зараз в складних кризових умовах сидів і піарився, дбав про рейтинг. Зараз повинні працювати професіонали, тих найбільше хочете, які, можливо, пролітять всі наступні вибори, але не сказати, ми це зробили. Ось що зараз потрібно. Перші призначення будуть саме з цієї країни. Будь ласка, ще хто. Крим
не буде повернутий завтра або післязавтра. А Крим буде український. Коли? Моя відповідь після Путіна. Треба відставити якомога швидше від влади Путіна. Тоді буде абсолютно інша дипломатична можливість спокійно вирішити проблему Криму. Повернути його до України. Ще раз хочу акцентувати на вимозі і розуміння усієї світової спільноти проблеми фашиста Путіна. Це не правда. Якщо хтось того, що не усвідомив, то доведеться усвідомити. Путін готувався до війни проти України майже 6 років. Після того, як у серпні 2008-го захопив дві республіки, забрав собі зі складу Грузії. Коли Захід те проковтнув, він побачив, що Захід надто повільний, надто слабкий у прийнятті відповідальних рішень. Він цим користається і далі користатиметься, якщо ми його разом усі не зупинимо. Я можу ваше питання розширити. Як будувати взагалі відносини з Росією? З Путіним зняти відносин бути не можна. Це фашист. Якщо не можуть бути якісь контакти, то це на рівні Міністерства закордонних справ для вирішення знову таки дуже нагальних проблем для людей, пов'язаних з доданими людей. З Путіним ніяких переговорів. Це фашист. Якщо інші кандидати президенти думають, що можна якось там налагодити, то я з нічого факультету. Треба це усвідомити. Після Путіна відносини з Росією будуть нормальними, стабільними. І вони, в разі обрання президента, мене, будуть базуватися на трьох принципах. Перше – взаємна вигода. Друге – рівні права. Третє – прозорість. Все. Не буде ніяких закулісних, підковинних, домовленостей. Коли Путін спливає розсупер енерго, коли Путін спливає харківські угоди, несподівані для всіх і так далі. Це реалістично. Саме так і буде. І це буде основа для довгострокової співпраці після Путіна. Не буде ніяких братських відносин. Братських відносин ніколи не було, немає і не буде. Братські відносини можуть бути між людьми, а між державами. Відносини складаються тоді, коли є взаємна вигода. Там, де її немає, то це взаємна вигода. Не вбрехайте, бо воно не відповідає. Це завтра, це я. Будь ласка, наступне. Олександр, Дмитро Олександр Навальний. Будь-який з економічним зверненням України від Росії, те, що там мільйони людей працюють наших, і як ви оцінюєте діяльність в тому напрямку зараз Коломойського, де Дніпропетровщина є спокійна територія? І ще одне питання. Ви були у квітні 2009 року, я вам нагадаю, тут була, ви були з Конституцією порядку. Ось вона. Наскільки зараз ця ваша конституція порядку устаріла, чи вона... Спасибі. Тут три питання. Перше, як бути з тими працюючими, які зараз в Росії, до речі, так само, як і в Португалії, в Іспанії, в Ізраїлі, в Фінляндії, по всій Європі. І люди шукають там щастя, але щастя не знаходять. Тому що вони, це родини, діти, без батьків – це є проблема. Треба розвивати внутрішній ринок, базову установу. Треба зрозуміти, що на чужих ринках нас не дуже чекають. Тому підприємництво має працювати насамперед на внутрішній ринок. Цей ринок має бути платоспроможним. Що для цього треба? Речі в тій же Конституції порядку, там так само записані базові принципи. Ти можеш починати бізнес лише тоді, коли ти можеш гідно платити працівникові. Що я маю на увазі? Там записано. Вимога. Погодинна оплата праці. Мінімальна.
яка при повному робочому дні не нижче, ніж прожитковий мінімум. Не можеш заплатити цього, не маєш права починати бізнес. Люди не раби, вони повинні себе відновлювати, розвиватися. Збільшення частки оплати праці у загальній структурі витрат, яка всі ці 23 роки зменшувалася постійно. Є інші шляхи для того, щоб внутрішній ринок був платоспроможний. Тоді будуть робочі місця не тільки в Донецьку, а в Тернополі. І тоді не буде цієї проблеми. А там, де проблеми є, значить там візовий режим і гарантований захист з боку держави. І тут є ті речі, які не всі бачать, але знову не зраблять нинішньої влади. Наприклад, вирішили поміняти кількох послів. Указ видали, зняли послів. А далі не думали. Навіть якщо зараз призначить нового посла, то ніякий президент іншої держави, Гірче, Грама, за підписом ВО президента України не прийме. Значить, інтереси і захист наших людей в цих країнах зависає. От не треба робити дурниці, це послання приклад. Коломойський. Базовий принцип, який я відстоюю, це бізнес окремо, влада окремо. Не можна поєднувати на всіх послах, починаючи від президентської дари. Бо потім виходить. Зараз ситуація екстраординарна. Не я пропонував це рішення, але я припускаю, що на короткий термін присутність Коломойського може стабілізуватися ситуацію на місцях злочину. Я був там тиждень тому, бачив, там спокійно. Вони використовують усі стандартні, нестандартні, екзотичні, будь-які інші шляхи для того, щоб забезпечити спокій. В деяких районах вже на нижчому рівні запитувач. Як у вас тут немає небезпеки? Є. Ну як ви зупинили? Прийшли бандити і сказали, виріжемо всіх, хто піде на триколорусь. Ну нехай так. Хтось там по 10 тисяч перераховує значить, за сепаратиста, що вже рейди роблять на територію Росії, щоб витягти їх. Посажав. Те, хто як в інтернеті стрібається, каже, ну 10 тисяч – це класно, але потім нирки продають по 30 і так далі. Це все з категорії анекдотів. Шукають різні шляхи, щоб стабілізувати ситуацію. Але коли завершиться цей кризовий період, ясно річ, що Коломойський має займатися своїм підприємством, а не обіймати посаду державного службовця на чолі обласної держадміністрації. Такого не буде. Бізнес окремо, влада окремо. Я особисто не маю жодного приватного бізнесу, не маю ніяких закордонних рахунків, не маю жодних офшорів. Мені легко вимагати того від всієї вертикалі чиновників. Я думаю, що важче вимагати тим, хто мають мільярди мільйонів, справа? Хто мають офшори, хто має зарубіжні рахунки. В принципі, роби як я, а не роби, як я сказав. Так, вибачте, по Конституції порядку. Цей документ написаний був у 2009 році, ви праві, і він не сукупативний. Чому? Я на тій же позиції залишився. Я розумію, що зараз непопулярно говорити про сильну президентську посаду. Після того, як науковий сконцентрував свої повноваження. Але якщо уважно почитати те, що написано в Конституції порядку, там якраз і зроблена децентралізація влади з передачею ресурсів на місця. Там цитата написана, законом визначається відсоток від кожного податку, який збирається в державі, який залишається на рівні місцевого спрямування, оминаючи всіх шлапаків, бензинників і так далі. Чиновники, які сидять в Києві. Там це було в 2009 році закладено. Там серйозно посилюються повноваження Верховної Ради, в тому числі щодо контролю за кадровими призначеннями в силових структурах. Там це є. Тобто з балансу. Але там є ключове. Тебе обрали президентом. Ти голова уряду і виконуй свою програму. Сам. Не треба йти в парламент, вносити програму діяльності уряду. Що робить парламент з цією програмою? Рве її, як мав по газету, років півтора і торгується. А призначена Укрспирт, Укрлес, Укрводця і так далі. Такого не буде. Обрав тебе, довіру, реалізуй свою програму. Я не знаю жодної країни в світі, може ви знаєте, підкажіть, яка виходила від стану глибокої кризи шляхом голосування. Шляхом балагану. Зараз включите парламент, четвер, побачите, що там буде. Є більшість, а її немає. І шантаж одне одного. Хто кого? Так з кризи не виходить. Так
безпеку народу і людей не гарантують. Відповідальність завжди має прізвище. Ось закладено в Конституції. Я стою на тій же позиції. Руслан Попередник, сателісник. Анатолій Степанович, скажіть, будь ласка, у нас прийнятий закон про сепаратизм. Чи відомо, кого вже покарано згідно цього закону? Чи він у нас просто де юре є, де факти вже діє? Про сепаратизм чи про юру сепаратизм? Боротьба з сепаратизмом. У нас є закон про корупцію, про юру. Щодо покарано. Чому я ще раз акцентую на важливості поста президента і надзвичайній важливості того, щоб на цій посаді була обрана громадянами людина, яка не просто декларує, а яка слідує тому, що записано в законах. От Віктор Федорович Янукович, при ньому було дуже класне антикорупційне законодавство, яке прийняло підписку, в тому числі Європи. І що воно нам дало? Один син стоматолог мільярдер і всім все ясно, правда? Фальш. Ось ще прийде одна із кандидатів президента, скаже, в мене декларація 150 тисяч гривень і квартира 50 метрів. Ви повірите? Фальш. І ця фальш потім іде по всій вертикалі. Прокурор генеральний. Ми пам'ятаємо, свобода, мова, Івалова геть і так далі. Минулого тижня я був в городі Героїні. В цей же період ми не перетиналися, але я потім дізнався. Приїхав туди генеральний прокурор Олег Мухніцький. Я спілкувався з своєю, вони очікували, що буде якась нарада, він збере свою кіну, буде координувати боротьбу з сепаратизмом. Він нікого не збирав. Він поїхав в академію до Ківалова, отримав там медальку і вирішував питання, коли і як йому захистити свою дисертацію. Я б на місці президента одразу вніс подання про зняття такого генерального прокурора. Це на фоні сепаратизму. Ось роль першої послідки. Може бути закон власний, а коли генеральний прокурор на фоні війни цікавить його власна дисертація, медалька від Ківалова, біда. Далі не продовжую. Є у вас конкретна програма боротьби з корупцією, і на посаді президента ви бачите співпрацю з кимось з нинішніх кандидатів президента? Спасибі. Мені важко про це говорити, оскільки, мабуть, ви знаєте, моїй біографії було 5 років. Коли я очолював неродову організацію Центру Зумкова, який проводив дослідження і пропонував державні рішення в різних сферах. Енергетика, внутрішня політика, зовнішня політика, соціальна сфера, воєнна сфера і так далі. І був період, коли журнал «Форбс України» вийшов на український ринок, мене попросили вести колонку кожного місяця, 13 випусків, де я викладав своє бачення. Що робити в сфері енергетики? Одна з них, як здолати в Україні корупцію, розписано 5 ключових напрямів, будь ласка, прочитайте, не хочу все повторювати. То не було зроблено під вибори. Але базові принципи зводяться до того, що треба поставити в рамки чиновника, не давати йому люфту, діяти так або так, залежно від того, хто скільки принесе. Чиновника вилучити з усіх процесів, де діляться гроші, або де збираються податки, або де визначається та чи інша цифра. Мене сьогодні запитували на телебаченні, я сказав, наприклад, глава адміністрації районної чи обласної може на власний розсуд зараз по чинному законодавству визначити умови надання землі в оренду від 3 до 12% оціночної вартості. Ви приходите, вам 12%. Ви берете багато, приніс помічнику вже 6, ще приніс 4, ще приніс 3. Оці ножниці схлопнуть, щоб була одна цифра. Легко і просто, якщо ти хочеш. Податкова міліція, мій проєкт лежить давним-давно. Ліквідуйте її. 10 тисяч людей, маски шоу з автоматом, марнують бізнес, 1,5 мільярда з бюджету споживають. Зараз антикризовий бюджет, а податкову міліцію залишають. Агентство Каспіва залишають. Не можна, це теж базовий принцип, півдня реформувати і боротися з корупцією, півдня красти. Люди не вірять, но все розсипається. І жорстка відповідальність за хабар, за хабарництво. Для кого найперше, і такий законопроект теж є давно, не під вибори внесений мною,
слідчий, прокурор, суддя. Оці три категорії. І люстрацію з них найперше, і боротьба з корупцією там найперше. Бо від слідчого, який формує доказову базу, від прокурора, який наглядає за дотриманням закону, і від судді, який виносить вирок, залежить. Оте неподобство, яке зараз відбувається, коли невинного сажають, винного за гроші відпускають. Приклади десятки тисяч постійно. Наш комітет переповнений звернення людей. Так, щоб цього не було, я законом передбачив. Ті, хто за гроші роблять такі неподобства, слідчі, прокурор, суддя, пожиттєва тюрма, без права амністії, з конфіскацією майна. Жорстоко? Так. А як інакше зупинити? Трьох посадить, в прямому ефірі побачить і зупиниться. Швидко. Стану строю. А хто прийшов заробляти ці посади, відкрити в її путь і сконцентрується на бізнесі, там, на адвокатській практиці, без роботи. Дуже вдається справа. Це як крупними такими мозками показало, але, будь ласка, почитайте, я ці всі речі випадав вже. Нічого нового не буде, воно не змінилося. Будь ласка, ще це. А з іншими кандидатами? Я вже сказав, серед кандидатів є чимало людей, які є цікавими, гідними, освіченими. Але я ще раз повторюю, зараз треба людина, яка з першого дня працюватиме ефективно. Особливо з точки зору безпеки країни. Я там таких не бачу. Якби бачив, я б не висував свою кандидатуру, підстав очі, прийшов працювати. Чи є там люди, які користуються довірою? Є людей. Той же Петро Порошенко. Дехто каже, був би вдалим оптимальний варіант. Яценко президент Верховного команди Порошенка прем'єр-міністр. Я вважаю, що можна спрацювати. Я Петро Олексійовичу пропонував. Він пішов сам. Його право. Є екзотичні кандидати, з якими нема чогось попрацювати. До речі, зверніть увагу. Лише біля прізвища Яценка з'явився типа двойник. І Анатолій Яценко, там Андрій Гріненко. Ніхто її не бачив, ніхто її не знає. Жодної людини в склад територіальних комісій не подав. Ми провели опитування на півдні, на сході. Він забирає 0,4%. Так, приїде 100 тисяч голосів на рівному місці. Біля Тимошенко такого немає, біля Порошенка такого немає, біля інших немає. Ну, як в армії кажуть, боїться, значить поважає, нічого страшного. Все одно в другий тур прорваємося. Будь ласка, далі. Андрій. Будучи за хронічні роботи. Скажіть, будь ласка, що в Україні робити з пільгами взагалі? Спасибо. Якщо ми підемо шляхом такої комуністичної ідеології, то ми скажемо всім все зберегти і тільки збільшити 10 разів. Такого не буде. Якщо ми підемо шляхом такої крайньої ліберальної ідеології, всім все скасувати, так само не буде. Але є приблизно 87, останні дані експертів, категорії пільговиків, яким половині ті пільги абсолютно не потрібно. Ну, наприклад, там є прокурор, там половина квартплати, чи комусь там кілька тонн вугілля безкоштовно і так далі. Я вважаю, треба гідну зарплату, я про це говорив через насичення внутрішнього ринку. І от тих принизливих пільг, де треба ще довідок цілу купу збирати. Їх не треба. Тобто вичистити. Друге, встановити фінансову межу як стандарт життя, після перевищення якої пільги взагалі не надаються. Наприклад, є пільги учасникам бойових дій, чорнобильцям, афганцям і так далі. Але якщо людина склалася в бізнесі, вона вже отримує мільйони, то їй ті пільги не потрібні, держава не повинна підтримувати. От достатньо сама стоїть тверда нога. Так само депутатам, міністрам і так далі. Тобто встановити, і уряд, до речі, пробує це вже робити в деяких законопроектах, їх ще не прийняли, певну фінансову межу в кількості зарплат, після яких пільга ця не надається. Ясна річ, що треба прибрати оте все відомче, що просувалося постійно там, від суддів Конституційного суду, там, Верховного суду, прокурорів, захмарні. Зарплати, пенсії, вихідні допомоги і так далі. Там треба рубати нещадно, і це всі люди підтримують. Тут немає проблем. Ну і головне, має бути широкий діалог, обговорення. От весь бюджет гроші попало на стіл. Тоді знайдемо порозуміння. Не ховаючи. Даю приклад.
Я не голосував за антикризовий пакет 27 березня, в якому передбачено серйозне зменшення соціальних стандартів бюджетників різних категорій. Пояснення було таке, що кризова ситуація, держава не має грошей. Логічно. Але я проголосував перший раз, коли було таке індикативне голосування, чи пройде, чи не пройде. А потім почався торг, почався шантаж. Це було відкрито, хто слідкував за засіданнями, хто вів шантаж. Фракція «Удар» і група «Хомутинні». Навколо чого? 5,9 мільярдів гривень вирішили посунути. Для кого? Для зернотрейдерів. Не для тих, хто виробляє зерно в полі, а для тих, хто в офісах сидить і прикладає петиції. Це було нахабно, відкрито. І хотілося підійти, потиснути руку Яценюку, до якого я по-особливому ставився. В цій ситуації він був абсолютно правий. Всій країні сказав, що це крадуть гроші. Але після того, коли «Удар» натиснув, так і 5 мільярдів до 1 жовтня вкрали. І я вже голосував проти цього закону. Тому що не можна, з одного боку, зменшувати виплати мамам героїнів, афганцям, чорнобильцям і інших, і нахабно красти при тому 5 мільярдів, цим розказуючи, що грошей нема. Вони є. Повторюю, не можна півдня скорочувати витрати, боротися з корупцією, півдня красти. Перевірте законопроект 4566, про який вже публічно казав. Ще одна афера, ще одні корупційні проєкти, які зараз вносяться. Хочуть реструктурувати, насправді списати борги олігархів, власників облгазу, обленерго, різних ГОКів, ЧУКів і так далі, різних компаній. Це все тяжелі, це Ахметова, Фіра, Шанельдена, на мільярди. Знову за рахунок людей. Тому не можна просто так от рубати соціальні виплати, не завжди вони пільгами називаються, тому що виплата родині в випадку загибелі батьків військовослужбовців – це ніяка не пільга, це просто зобов'язання держави підтримати тих, хто її служив. У нас їх називають так, розширювання на пільги. І не можна при цьому списувати олігархам все, що хочеш. До речі, ще один законопроект, подивіться, якщо цікаво, номер 2124. Я його дійсно вже забув, коли кілька років тому. Він зараз більш ніж актуальний, але в Раду вносять що завгодно на порядок денний, але не цей проєкт. Суть його полягає ось чому. Бо вони всі знають. Якщо помирає державний службовець, нещастя для родини, то непрацездатна дружина буде отримувати 70% від його зарплати. Якщо гине військовий, військовий в армії, військовий у СБУ чи прикордонник, зараз це актуально, то його непрацездатна дружина буде отримувати тільки 40%. І грошового забезпечення, яке менше, ніж державна службовця. Суть мого законопроекту – вирівняти ці умови. Не можна життя людини оцінювати і допомогу родині загиблого оцінювати отак несправедливо. Цей документ не голосується. Як тоді держава буде розраховувати на солдат і як потім себе будуть почувати сім'ї загиблих? Ми зробимо смс-ки слати по 5 гривень. Нормальний, неполітизований, спокійний законопроект, який вкрай необхідний країні, який ніс не під вибори перевірку там більше 2 років тому. Його не включає причина перед людини. Включає що за угодно, до списання боїв олігархів і так далі. Чи пільга цей проєкт? Ні, вважається не пільга. Це соціальний захист того, хто служив державі і загинув у бою. Чи загинув десь, закриваючи грудью присутніх там від злочинця і так далі. Ось приклади. Тому треба ставитися до вирішення питання пільг чесно, прозоро, в діалозі з людьми. Вони все зрозуміють. Якщо всі гроші лежать на столі, а не діляться від половина, тоді і труднощі зрозуміють, і можливості побачать. Скажіть, Анатолій Олегович, стосовно ваших тез викладення. От чи розуміють їх, скажімо, в приватних бесідах, напевно, з тими людьми, які зараз є при владі. Я не кажу про телевізійні ефіри, це інша справа. Стосовно, значить, тої самої оборонної доктрини, розбудови владної вертикалі і так далі. Можливо, якісь приватні бесіди були тим самим Турчиновим, Яценюком, іншими людьми. Яка реакція їхня?
скажімо, на ваші ці пропозиції, це ж такі позитивні світлі моменти, чи була реакція взагалі, чи дослухаються, і що можна все про них сказати? Я вам сказав, що працював з міністром оборони, начальником Генеральної штабу, з головою СБУ, з Турчином, як президентом. Не знайшли порозуміння. Як я сказав, це зрада. Остання розмова з урядовцем, це була дні три назад, з міністром економіки і розвитку Шереметьєвим. Я йому сказав, що бачите, попередив, врешті-решт вирішить негайне питання скасування тендерів для армії. Пояснюю, можливо, не всі знають. Коли тільки почалася ця агресія, парламент швидко зібрався, я голосував за. Виділили додатково, крім планового бюджету, 8 мільярдів гривень силовим структурам, приблизно армії там 69, на мобілізаційне розгортання, на підготовку до оборони країни. Ви думаєте, ті гроші пішли? Це було ще зроблено на початку березня. 17 квітня, я не обмовився, уряд розподілив ці гроші. А тепер увага. За всі ці 50 днів не було прийнято рішення скасувати тендерні процедури. Наприклад, в Дніпропетровську лежать там тисячі акумуляторів, а в армії тисячі машин, які не можуть виїхати з парку. Їх треба взяти по акту і привезти сюди. Більше того, завод готовий їх передати. А тепер, що будуть робити, якщо не скасують хоча б через 10 днів ще раз, ці тендерні процедури. Ті гроші, які виділили 17 квітня, тепер на 2 місяці йдуть на тендер. А квітень буде стояти і чекати. Так не воюють. Мені здається, що Шеремета почув. Я йому сказав, до четверга максимум буде голосування, бо там треба законопроект внести. Його треба було негайно тоді впровадити. Отакі ляпи робляться абсолютно очевидні, неприпустимі. Вони між собою листуються. Питаюся до Яреви, чому це не зробили? Я листа написав на прем'єр в Італії. Які листи? Мало зробити по столу, не буде завтра техніки, значить, голову відірву. Ну не можна так. Якщо люди не сидять, мільйони, сидять в онлайні або біля телевізора, їх тікає. Не можна так ставитися до цього всього. Чи знає Турчина, Яценюк, міністр, що тендери не скасовані? Всі знають. Що зараз так? Яке може бути порозуміння? Це ж не питання, що рецепт виходить і кого там чіпляє. Я просто бачу ці проблеми. Вони не вирішуються з дня в день. Абсолютно очевидні. Де рішення прості, де всі їх підтримують, які не болючі. Просто дійте, не сидіть, просто протирайте свої штани там, крісла, позакривалися від Майдану і щось там робите. Дійте, щоб це відчув солдат. А так техніка стоїть в боксі, що треба їх. Акумулятори окремо лежать, люди не отримують зарплату. Ну, там побажання не професіоналізм чи. Ну, я не знаю, дайте самі оцінку. Якщо сказано вам, це треба зробити. Якщо це розуміє, не продуковано, і ви це не робите, що це? Ну, як мінімум саботаж. Як мінімум службова недбалість з тяжкими для країни наслідками. Ну, нехай прокурори, коли захистять свої дисертації, хай коли їх. Дмитро Возвернений, Бачко Опори. У мене два питання до вас. Перше, власне, який би сильний не був би лідер, важливо, все ж таки, хто є його командою. Попередньо, коли приїжджав декілька тижнів тому пан Стецький, він сказав, що десь в кінці квітня буде визначено певний такий список людей, які би ви бачили в разі вашої перемоги, найближче до вашого оточення. Чи є вже такий список, хто ці люди? І друге питання, власне, ви про це згадували, про те, що є досить великий ризик в тому, що Росія все-таки хоче зірвати вибори. Які, на вашу думку, мають бути ефективні міри, щоб упередити це і все ж таки, щоб вибори провелися? Перше, питання команди, а насправді ширше, я поставлю владних повноважень. От ми зараз з вами знаходимося в унікальній ситуації. 23 претенденти пішли на вибори. Жоден з них не знає, якими будуть повноваження президента. До 15 квітня створена парламентом тимчасова спеціальна комісія по розробці змін до Конституції мала доповісти свій проєкт. Цю комісію очолює Руслан Князевич, фракція «Батьківщина». Замість того, щоб представити в парламенті цей проєкт, внесли Турчина в проєкт постанови відкласти на місяць. Я голосував проти. Інші кандидати президента – за.
Тобто тільки після 15 травня ми з вами теоретично будемо знати, які повноваження президента, включаючи повноваження команди. Останом на зараз президент вносить міністра оборони, міністра закордонних справ, СБУ, силовий блок. Немає тут проблем. Деякі посади є кілька людей. Інша справа, я вже говорив публічно, після першого туру нас був. Зараз не хочу. Тому що ми з вами ще не завершили прес-конференції, як вже на сайтах піде педофіл, донька, проститутка, там, хоча доньки немає. Я не хочу представляти це. Але вони точно будуть не за квотами, а за професійними, моральними, патріотичними ознаками, щоб тут не було сумнів. Коли призначили міністра оборони в лютому 5-го року, команда була сформована за добу і почала роботу, працювала ефективно. Немає цієї проблеми. Але повноваження президента – це є проблема. Я не виключаю, що хтось із кандидатів президента, який відчує, чи яка відчує, чи пролітає вибори, почнуть формувати ширку. Пам'ятаєте, 2009 рік, широка коаліція. Назвали її «Прибют» партії регіонів і «Бюти». Це було виписано конституцію, в якій не було взагалі президента, як такого. Там ті пам'ятки входили в університет, а цим рулить прем'єр-міністр. В лютому місяці, подивіться, на сайті «Української правди», здається, Мустафа Найєма, по-моєму, проєкт конституції від «Батьківщини». Там президента теж немає. Він є, але його немає. Навіть військові звонять. Навіть військові звання не президент присвоює там генералам, а уряд таке вимусив. Думаю, що хтось буде з цим напрямувати. Ну, як в тому анекдоті. Сів бог, медмідь, лисиця, грає в карти і попереджає медмідь. Якщо хтось буде маглювати, то буде бити по наглої рижій морді. От щоб не було цих спроб для збереження власного політичного владного майбутнього гратися в Конституцію, в повноваження президента за рахунок держави. Позицію свою по Конституції я виконав. І треба буде відстоювати, щоб все-таки в Україні був всенародно обраний президент, який має достатньо повноважень для проведення люстрації, для рішучої боротьби з корупцією, для контролю і координації зовнішньої політики, щоб не було тих ганебних женевських меморандумів і інших ласощів, для гарантування національної безпеки і оборони. Це ключові сфери діяльності президента, вони мають залишитися. Для цього потрібен відповідний кадровий механізм. Тому разом з вами побачимо той проєкт після 15 травня. Тоді можна буде говорити про конкретні підлінні, конкретні пости. А щодо президента, виборів, власне, чи які є механізми, щоб все-таки Росія... Добре, не зробила для останнього. Я думав, що я вже відповів на це питання раніше. Ще раз. Путін не хоче, щоб в Україні була легітимна влада. Він цього не заховує. А ми хочемо, щоб у нас не був ВО президента, ВО генпрокурора, ВО міністра закордонних справ, ВО міністра оборони, щоб розуміли, хто, можливо, не знає юридичних тонкощів. Це не просто ВО. Це означає, що кожен з них із повноважень виконує тільки частину, так в законі записано. От, наприклад, я був міністром оборони, я лечив відрядження на 3 дні. За мене залишається перший заступник, виконуючи обов'язки. І там є перелік функцій, які я мав право виконувати, а він не має. Вони обмежені. Це означає, що Турчинов, Дещиця, Коваль, Махнінський зараз мають менше повноважень із-за цього ВО, а вони повинні користуватися всіма повноваженнями. Тому легітимна влада вкрай важлива для нас. Зараз немає в країні обраного народом президента. Є Турчинов на 2 стільцях, спікера президента. І третій представний стільчик там Верховного командувача, яким він не користується, він на нього не сідає. А треба повноцінну владу. І тоді від президента далі піде повноцінна оновлення влади. Губернатори, влада адміністрації, силовики і так далі. Тоді є можливість провести люстрацію,
очищення, в діалозі з громадськістю, щоб потім не скривали ті прізвища, яких вже не хочеться навіть і чути. Ось чому це важливо. Тому Путін реалізує свою стратегію зриву виборів, а ми реалізуємо свою стратегію проведення виборів. І повинні завершити це успіхом в інтересах всієї країни. Навіть якщо Путіна це не влаштовує, чи якусь наглу віжу моду не влаштовує всередині України. Спасибі вам за увагу. Ще раз усіх з Великодними святами. Щоб вони було тепло і радісно. Дякую всім присутнім. Якщо є ще якісь запитання, то можу відповісти. Залишаю.